Слава Україні, товариство! В ці хвилини, коли свічка пам'яті запалюється на кожному вікні українців, українців вдома, українців на чужині, українців в бою, в нас тут, на споконвік і навіки українському Донбасі, і ми згадуємо ті мільйони українців, невинно замордовані найжахливішою стратою у світі, стратою голодом, голодомор, геноцид української нації, ми повинні пам'ятати, що в усі часи, коли ми боролися з відвічним ворогом, ворог діяв однаково. І зараз Буданов оприлюднив плани росіян, що у випадку окупації України спочатку будуть знищені вчителі української мови, літератури, історії, активісти, ветерани російсько-української війни, а згодом новий геноцид чекатимуть кожного українця, навіть якщо він думає, що його хата з краю. З тих подій, з тих мільйонів жертв, яких ми сьогодні згадуємо і з яких ми сьогодні мстимося, ми повинні винести урок. Доки ми б'ємося, доки ми тримаємо зброю в руках, гинуть одиниці, можливо десятки, сотні, тисячі. Коли ми програємо, гинуть мільйони. Мільйони безневинних. Навіть тих, хто вважав, що він виживе в будь-яких умовах. Ці листопадові дні особливо спресовані в українській історії. 21 листопада, який був нещодавно, трохи більше як 100 років тому відбувся крайній бій Української Народної Республіки проти московських окупантів. Трагічний бій під Базаром. Пройшло менше 100 років, і саме цей день українська нація піднялася знову на революцію за свободу, гідність, справедливість. Спочатку помаранчеву революцію у 2004 році, зраджену, продану. Потім революцію гідності, після якої перемогла контрреволюція негідників. Але поки ми б'ємося, поки ми не здаємося, у нас завжди є шанси перемогти, тим паче відвічний ворог ніколи не перемагав нас війною. Він перемагав нас чорними радами, Переяславами, Мінськами. Тому сьогодні в цьому строю пам'ятаємо про всіх наших побратимів, які полягли. Пам'ятаємо про трагедію Крут і Базару. Пам'ятаємо про знищений Батурин. Пам'ятаємо про мільйони невинно убієнних. Йдемо в бій помсту. Пам'ять про них, а перемога обов'язково буде.